вами команда Одеського коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу у складі Клименової Каті, Пилипчук Олександри і Леонів. Ми підготували доповідь на тему тероризм і туризм і тероризм. На сьогоднішній день вважаємо ця тема досить актуальна, тому що в світі, як ви почуєте, із подальшому з доповіді з терористичними актами не все благополучно. На превеликий жаль, вони торкаються і людей, які з тих чи інших причин їдуть в ту чи іншу країну на відпочинок, на культурний розвиток та з інших причин. До уваги пропонуємо вам доповідь, яку підготувала Клименова Катя. Доповіді «Туризм та тероризм на сучасному етапі». Тероризм – загроза застосування насильства для досягнення політичної, релігійної або ідеологічної мети. Термін «терор» у перекладі з латинського «страх», «жах» уперше ввели в політичний лексикон французькі жардоністи та якобінці. Вони ставили за мету – за допомогою залякування та наведення жаху поставити на коліно кабінет міністрів короля Людвіка XIV. Від самого початку третього тисячоліття тероризм став однією з найспекучих проблем світової спільноти. У зв'язку з цим виникла потреба опрацювати нові підходи до вивчення сутності цієї глобальної загрози та побудови нової архітектури безпечного співіснування у геополітичному просторі. Події 11 вересня 2001 року в США значно активізували цю проблему, адже, на думку багатьох експертів, глобалізація терористичної діяльності розвивається і трансформується значно швидше, ніж глобалізація економічна. Тероризм, як явище, нині дуже відрізняється від того, яким він був у часи перших кривавих акцій. Ці акції спрямувалися насамперед на дестабілізацію сучасної політичної ситуації у певній країні. Сьогодні ж тероризм є фактором не тільки внутрішнього державного значення, а й міждержавного. Уряд будь-якої країни, розробляючи свою зовнішню політичну стратегію, має враховувати, що діяльність терористів поширюється без огляду на державні кордони і адекватно реагувати на це. Отже, начальною потребою є визнання нових підходів до організації міжнародної антитерористичної співпраці. Треба мати на увазі, що жодна країна, навіть така потужна, як США, не спроможниться самотужки впоратись з терористичними інтернаціоналами. Україна, як одна з найбільших країн європейського континенту, також не може залишатися осторонь цих проблем. Тому урахування національного досвіду європейських держав у царині боротьби з терором і особливості застосування міжнародного законодавства цій галузі є вкрай необхідним для вироблення наших концептуальних підходів щодо методів, критеріїв та комплексу ефективних заходів для протидії, попередження та боротьби з цим явищем. Першою терористичною групою в історії людства можна вважати секту сікарів, котра діяла в Палестині ще в 66-73 роках нашої ери. Імення її походить від назви улюбленої зброї бойовиків угрупування короткого меча «Сіки». Його легко можна було сховати під одягом. Свої акції сікарі проводили головним чином під час масових зібрань. Вони вважали, що саме в неконтрольованому натовпі зручно завдати смертельний удар. Адже ніхто не зможе з певністю визначити, хто це зробив. Теорія натовпу була їхньою стихією. Головним об'єктом нападів сікарів ставали представники єгипетської та палестинської діаспори, які намагалися налагодити дружні стосунки з Римською імперією. Сікарі були затятими релігійними фанатиками. Вони мужньо витримували тортури, бо вірили, що після поневолення ненавмисного їх режиму настане ера вищої справедливості. В 9 столітті Хасан аль-Сабах, якого досі вважають одним з найкривавіших геніїв зла, створив таємну секту асасинів. Її назва стала синонімом підступного вбивства. Асасини позбавляли життя кожного, хто належав до іншого віросповідання, або намагався просто стояти їм. Вони оголошували війну всім,
хто насмілювався не поділяти їхніх поглядів. Боялися асасинів усі – від пересічних громадян до провідних політичних діячів та керівників країн. 10 жовтня 1992 року людина Хасан аль-Сабаха вбила візира сельджуцького султана Нізам аль-Мулька. Після цього теракту жахом охопив увесь арабський світ. Пізніше від рук асасинів загинуло ще багато султанів, князів та вчених. Минуле століття стало особливим в історії тероризму. Вже на самому його початку хвиля терористичних проявів охопила низку країн Європи, перекинулась до Латинської Америки та Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Каталізатором європейського терору кінця 19 та початку 20 століття стала російська терористична організація «Народна воля». Народовольці підготували та здійснили 8 замахів на царя Олександра ІІ. Продумана в деталях системна конспірація та організація бойових операцій дозволяла їм проводити диверсії проти імператора, який пильно охоронявся на території всієї європейської частини Росії. Олександра ІІ було вбито 1 вересня 1881 року. Спадкоємцями терористичних ідей народовольців стали есери. В Росії практично всі вбивства десятиліття здійснили саме вони. Не відставали від Росії і інші країни. Так, в США в той час терористи вбили президентів МакКінлі та Гарфілда. До Першої світової війни тероризм розглядався включно як прояв лівого руху. Хоч ні ірландські, ні македонські борці за незалежність, ні вірменські, ні бенгальські терористи не мали жодного стосунку до соціалізму. Після війни терористичні групування знаходили підтримку перш за все з боку правих та сепаратистських налаштувань груп, так як, наприклад, хорватські усташі. Сповідували тероризм і численні фашистські рухи, наприклад, румунська «Залізна гвардія». Важливо дотримуватися принципу, що тероризм в одній демократичній країні означає загрозу тероризму і в іншій демократичній країні. Саме цей фундамент лежить в основі політики більшості європейських держав. Своєчасні і ефективні політичні, соціальні та економічні заходи повинні прийматися на основі їх об'єктивних переваг з врахуванням ступеня підтримки з боку населення. Такі дії можуть дати керівництву нашої держави велику перевагу в якості профілактичних заходів проти насильства, безпорядків та терору. Дякую. Пилипчук Олександра. Я підготувала доповідь на тему «Тероризм у туристичній діяльності». Проблема тероризму. У сучасних економіках світу індустрія туризму відіграє важливу роль чинника стабільного зростання добробуту і зайнятості населення. Туристична діяльність приваблює підприємців високим рівнем рентабельності, зростаючим попитом на туристичні послуги та мінімальним строком окупності витрат. На сферу туризму прилягає приблизно 7% світових інвестицій, кожне 16 робоче місце, 11% світових споживацьких витрат тощо. При цьому масштаб і стабільність темпів зростання перетворюють туризм на одну із пріоритетних сфер діяльності, яка за розрахунками фахівців тільки у вигляді податків могла б щороку приносити в державний бюджет України до 4 мільярдів доларів США. Однак упродовж останніх років туристичний бізнес переживає не найкращі часи. Значні зміни світової геополітики призводять до виникнення факторів, що причиняють негативний вплив на галузь, уповільнюючи розвиток туризму загалом. У сучасному світі до найбільш шкідливих проявів, що перешкоджають ефективній туристичній діяльності, є міжнародні та локальні збройні конфлікти, а також, як наслідок, міжнародна терористична діяльність. Проблема тероризму вже багато років не втрачає своєї актуальності, негативно впливаючи на безпеку людства. Попри зусилля багатьох держав, спрямовані на боротьбу з тероризмом, його загроза посилюється, поширеність не зменшується, а навпаки постійно зростає. Це зумовлюється триваючими процесами глобалізації, інтернаціоналізації, а також посиленням впливу міжнародної злочинності. Так, теракти глобального масштабу призводять до фактичного зупинення нападання
всіх видів туристичних послуг, а терористичні акти національного рівня значною мірою впливають на зменшення кількості туристських потоків до країни, де вони мали місце та завдають величезних збитків економіці цієї країни. Натомість теракти регіонального рівня менше впливають на туристичні об'єкти до країни, місцевості, де вони мали місце, однак їх наслідки є відчутими для цієї сфери. Що ж до локальних терактів, то вони характеризуються переважно незначним впливом на основні показники, однак їх наслідки зумовлюють послаблення у сфері надання туристичних послуг. Унаслідок скоєння резонансних терактів у Франції, Великобританії, Швеції, безпекова ситуація залишається нестабільною і характеризується зростанням рівня небезпеки терористичного характеру. Висока ймовірність скоєння терактів у місцях масового скупчення людей залишається і в інших країнах світу. Мова йде насамперед про Туніс, Єгипет та Туреччину. Найбільш привабливі для туристів країни, де соціально-політична ситуація нестабільна і, як наслідок, небезпечна. З огляду на вказане констатуємо, що тероризм у сучасних умовах набув форми глобального світового явища, що слугує інструментом злочинного впливу на різноманітні сфери життєдіяльності людини, яка подорожує. Не оминула проблема глобального тероризму і нашу країну. Із засобів масової інформації дізнаємося про загрози вчинення терактів, про надходження повідомлень щодо минувань вокзалів, метро та інших місць масового перебування людей. При цьому в контексті слід згадати, що резонансний теракт 17 липня 2014 року, унаслідок якого на територію Донецької області пасажирський літак Boeing 777 авіакомпанії Malaysia Airlines, що виконував рейс з Амстердаму у Куала-Лумпур. На борту літака перебувало 298 людей, які усі загинули. Оскільки проблема тероризму явище притаманне не якійсь окремо взятій країні чи групі країн, а глобалізувалася в межах усього світу, то на сучасному етапі розвитку суспільства ефективність функціонування туристичної галузі залежатиме від того, як окремі держави та міжнародні організації зуміють об'єднати свої зусилля задля протидії тероризму. Безпрецедентне зростання масштабів тероризму стає причиною посилення співпраці держав у протидії йому і, відповідно, зумовлює важливість наукових досліджень з протидії тероризму у сфері міжнародного права. Міжнародний тероризм – це глобальна проблема, яка потребує адекватної реакції всього міжнародного співтовариства. Світовим співтовариством зроблено глобальні кроки з метою сприяння безпеці туризму. Зокрема, прийнято низку міжнародних нормативно-правових актів. Манільська декларація зі світового туризму 1980 року, Хартія туризму та Кодекс туриста у 1985 році, резолюція 9-ї Генеральської асамблеї СОТ Буенос-Айрес, що стосується спрощення поїздок, а також безпеки та захисту туристів 1991 року. Безпека туристичних подорожей завжди була однією з найважливіших умов їх організації та здійснення. У періоди підвищеної небезпеки інтенсивність поїздок різко знижувалась і навпаки. Безпечні умови для мандрівок стимулювали їх розвиток. І нині питання безпеки подорожей знаходиться в центрі уваги учасників міжнародного туристичного співтовариства. Найбільших економічних втрат від тероризму зазнає індустрія туризму, що виявляє найбільш незахищеною сферою для терористів. З огляду на це, питання боротьби з терористичними організаціями та забезпечення економічної безпеки України, у тому числі й належного функціонування туристичної галузі економіки, як одного з найосновніших джерел надходження іноземних інвестицій у сучасних умовах, дуже тісно взаємопов'язані. Це зумовлено тим основним чинником, що для підготовки та вивчення терористичних актів вибираються переважно місця масового перебування людей та об'єкти критичної інфраструктури, тобто безпосереднє місце відпочинку туристів. Правила поведінки при контакті з терористами. Що робити, якщо вас взяли у заручники? Спецслужби всього світу зробили спеціальні правила поведінки при контакті з терористами. От деякі із них. Якщо вас взяли у заручники, намагайтеся не виявляти героїзму, оскільки ви можете не розрахувати свої сили і нерозумно загинути. Пам'ятайте, що вашою безпекою вже стурбовані фахівці із різних служб. Не суперечте терористам і не підлещуйтесь перед ними. І те, і інше приведе до порушення і непередбачених наслідків. Не намагайтеся ні в чому їх переконувати, якщо ви не фахівець-психолог. Не скаржтесь і не плачте, це дратує терористів. Якщо ви потрапили під постріли, негайно падайте на підлогу та сховайтеся за коли непробивну перепону.
Якщо в приміщенні, де вас тримали терористів, терористи увірвалися бійці з підрозділу, не намагайтесь їм довести, що ви заручник, а не терорист. Виконуйте накази і не суперечте, бо під час захоплення немає часу розбиратися, хто є хто. Якщо вас підпустили терористи, виходьте не кваплячись, але і не боріться, бо обидві форми поведінки небезпечні. Дякую.